Доброго вечора. 19 на годинниках і час новин на телеканалі «Віта». Не будемо відволікатися одразу до подій першого дня травня. У випуску сьогодні. Роботодавці – шпигуни. Корвет «Вінниця» – життя після полону. Візи до Єгипту подорожчали. 1 травня. 70-ліття для радянських людей воно було святом праці. Зустрічали 1 травень гаслами «Мир», «Труд май» в колонах на урочистому параді. Незалежна Україна від колишньої помпезності свята залишила лише червоні дні в календарі. Трударям теж стало жити скрутніше. Пошук роботи для тисячі городян перетворився на проблему. Працедавці асортиментом пропозиції не балують, та й претендентів на них підшукують прискіпливо. Секрети рекрутерів дізнавалась Тетяна Орлова. Бути директором хоче кожен другий безробітний вінничанин. Фахівці кажуть, від резюме на керівні посади немає відбою, бо найбільш високооплачувані. Пристойно заробляють також айтішники, в ціні і маркетологи різного профілю. Очень популярны стали профессии, которых мало где учат и выращивают, скажем так, в чистом виде. То есть это такие профессии, где работодатель не может передать свои знания. Да, это технолог, это агроном, это архитектор-строитель. Сучасний роботодавець шукає досвідченого працівника без претензій до умов праці та заробітної плати. Кажуть, немає часу навчати та стажувати. Для роботи потрібні готові спеціалісти з освітою, які вже показують високий результат. Каждый работодатель хочет видеть человека-андроида, да, то есть на ночь его подзарядили, вот, и суток трое-четверо он работает. Претенденти за вимогами роботодавця часто не встигають. Через тривале безробіття втрачають кваліфікацію. Станом на 1 квітня поточного року на обліку центру зайнятості перебуває 2453 особи. У Вінниці найбільше безробітних жінок. Роботодавців відлякують потенційні соціальні виплати, наприклад, декретні. Майже половина безробітних – молодь до 35 років. Мінімальний оклад їх не цікавить, а на більший заробіток не вистачає досвіду. Звичайно, що хочуть з досвідом роботи, і цього не можна, тому що тільки випустилися. Більше спеціалізуюся в програмуванні баз даних, тому шукаю більше те, що мені цікаво, те, що мені більше подобається. Але на такі посади більше пропонують чоловікам. Перед тим, як шукати роботу, фахівці радять навести лад на персональних сторінках у соціальних мережах. Компрометуючі фото чи коментарі на співбесіді балів не додадуть. Не завадить і грамотно скласти резюме та мати електронну адресу із серйозним ніком. В этом плане нужно быть тоже немножко скромнее, потому что работодатель, он как разведчик, как шпион. Найголовніше випробування – співбесіда. Варто бути готовим до каверзних запитань стосовно особистого життя, професійних та людських якостей. Перевірять і на стресостійкість. Важливими, кажуть спеціалісти, є не самі відповіді, а реакція людини на ситуацію. Есть у работодателя каких-то 10-20 критериев, на что он обращает внимание. Есть требования обязательные, возможные и желательные. И вот работодатель по каждому вот этому требованию, он начинает соискателя щупать. До яких би хитрощів не вдавався роботодавець, головне у пошуку роботи бути щирим і знати, чого хочеш. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Корвет «Вінниця» повернувся з Кримського полону. Тепер разом з десантним кораблем «Кировоград» він приписаний до Одеської практичної гавані – західної бази військово-морських сил України. Загалом, за угодою з Росією, з блокованого озера Донузлав вивели 6 військових кораблів. Нагадаємо, російські війська захопили корвет 22 березня. З майже 30 членів його екіпажу на борту залишились тільки 8. Після місяця переговорів з командуванням флоту Росії «Вінницю» звільнили з Донузлав. Полону. Командувати кораблем пропонують Олександрові Костюку. Він командував протичовновим кораблем майже десятиліття. Вінницькі шефи корвету обіцяють, де б він не базувався і хто б не стояв біля штурвалу, допомогти команді не перестануть. Такий корабель наша Україна, держава, построїти не може. Боєздатність цього корабля дуже велика на сьогоднішній день. Потребує дока. Росіяни требували, щоб поставити його в Севастополі, док 4 мільйони, не було коштів. Сьогодні у нас в Миколаєві є док. Є всі можливості поставити в док, і цей корабель буквально через 2-3 місяці може виконувати бойові задачі.
Візи на Єгипет подорожчають. Таке рішення прийняв уряд країни. Є Міністерство туризму повідомило, з 1 листопада за в'їзд подорожуючі платитимуть не 15, а 25 американських доларів. Отримати візу можна буде безпосередньо у аеропорту Єгипту. Таке рішення уряд країни пояснив двома причинами. Аби зрівняти розмір візових зборів за межами Єгипту і на його кордоні. Крім того, для захисту туристичної сфери. Адже тамтешній уряд урізав державні дотації. Поки що у єгипетських аеропортах при перетині кордону туристи безперешкодно оформлятимуть візи за 15 доларів. Не менше вражень, аніж за кордоном, обіцяють цього року туристам у Вінниці. До відомих маршрутів додасться новинка – екологічна стежина. Її проклали в парку Дружби народів. Ростуть там навіть оцтові дерева, рідкісні для України. А ще є дерево щастя. Годинна подорож природнім дендрарієм безкоштовна. Аби туристи не заблукали, гіди видаватимуть їм путівники. Екологічною стежкою прогулявся наш Вадим Потатуєв. Унікальна алея оцтових дерев росте у парку Дружби народів. Свою назву рослини отримали за вміст дубильних компонентів у своїх листях. На смак схожі на оцет. Для Поділля ці дерева не притаманні, вони ростуть в Америці і Канаді. Чимало людей, прогулюючись оцтовою алеєю, про це так і не дізналися б, якби не новостворена екологічна стежина. Проект допомагає вінничанам більше дізнатись про природу свого міста. Ну, це цікаво, тому що дізнаєшся багато чого з нового. Дізнаєшся, що, наприклад, є така оцтова алея, про яку, можливо, чув, але просто не помічав. Є, конкретно розповідається про якісь дерева. Це цікаво буде послухати і дітям, і дорослим. Такі заходи, як цей, навчають дітей відповідальності за збереження природних екосистем, за охорону природи. І я вважаю, що кожна людина повинна зробити свій внесок у охорону довкілля. Буклети-путівники – безкоштовний презент всім відвідувачам парку Дружби народів. У них схема маршруту та коротка інформація, яка стосується екологічної стежки. Щоденно люба з екскурсій, яка проводиться в Вінниці, вони можуть зайти, взяти в нас ось такі буклетики, і провести самостійно. Вона є карта, і можна пройтися по парку і побачити його прекрасно, що тут знаходиться і що є на цій алеї. Привабити туристів – ще одна мета науково-екологічного проєкту. Його включили в Вінницьке Золоте кільце, музей Пирогова, екостежина та світло-музичний фонтан. Окрім того, екостежка стане дослідницьким центром для молодих природознавців. На перспективу тут заплановано в парку Дружби народів створити такий центр екологічної освіти і виховання. Тобто центр, де зможуть прийти будь-які відвідувачі парку, познайомитися, по-перше, за все, з охороною природи, а з іншої сторони, познайомитися з питаннями енергозбереження, енергоефективності, які можуть бути методи використовувати з ними в своєму господарстві. Екостежка – це лише один з напрямків масштабного розвитку парку Дружби народів. Його реалізують за грантові гроші. У подальшому на стежині планують висадити екзотичні рослини з ботанічного саду та музею садиби Пирогова. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». На сьогодні все. Сподіваюсь, у Міжнародний день трударів ви все ж примудрились відпочити. Якщо ж ні, не засмучуйтесь, вечір тільки-но починається, а завтра знову вихідний і, звичайно, чергова порція новин від моїх колег. Як завжди, о 19:00. Переглянути їх ви можете і в інтернеті. Адреса сайту на екрані. Зараз ще прогноз погоди і до побачення. 2 травня у Вінниці мінливо-хмарна погода, вночі короткочасний дощ, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 7-15 градусів тепла, в день плюс 20, плюс 25.